У районному будинку культури гуділо, наче у вулику. Тут зібрались обдаровані діти нашого міста на різдвяну казку. Маленькі україночки, пастушки й ангелики, Святий Миколай, Трицарі і багато інших персонажів вийшли на сцену, щоби показати, яка багата у нас традиція відзначення Різдва. А оскільки свята уже відійшли, то треба гарно з ними попрощатися до наступного року. А ще діти підтримали важливу ініціативу – допомогти Олегу Романюку, у якого дуже важке захворювання. Гостра проміелоцитарна лейкемія, яка дала багато ускладнень, і хлопцеві потрібна негайна допомога. Я граю роль ангела, щоб допомогти хлопчику і зібрати багато грошей на його лікування. І я надіюся, що ми зберемо дуже багато грошей, щоб йому допомогти. Ми хочемо допомогти хлопчику, щоб він видержав очам, і щоб він міг бачити, бо людині дуже важко, якщо вона не бачить. Ми мусимо допомогти хворому хлопчику, який не може бачити. Це дуже погано, коли людина не може бачити, бо тоді дуже важко. Ми сьогодні збираємо кошти і виступаємо. Приєднались до цієї акції багато дітей міста. Танцювальні ансамблі, Центр дитячої творчості та національно-патріотичного виховання, циркова студія, усі наддернянські школи. Ми хочемо сьогодні, наприклад, показати, які ми спритні, бешкетники. А ми повинні зібрати кошти для хворої людини, яка потребує допомоги. Керівники творчих колективів кажуть, горді за своїх вихованців і за їхні таланти, і за риси характеру. Намагаються їх виховати добрими людьми. Для чого створена культура мистецтва в нашому суспільстві? Щоб люди розвивались, зберігали свої традиції, виховували в своїх родинах найкращі риси характеру. Різдвяну казку ми даруємо нашим глядачам, щоб навчити добру, любов і милосердю. Ми показуємо різні риси характеру нашим дітям. Співчутливості, доброти, любові, послужливості. А інша сторона – нетерплячість, лінивість, байдужість. А одночасно зможемо допомогти молодому хлопцю Олегу Романюку благодійною акцією. Ми завжди стараємося брати участь у таких дійствах, тому що це виховує в дітях і любов, і милосердя. Сама творчість, якою ми займаємося, мені здається, що вона і надихає на це. Діти, які займаються музикою, вони добрі, вони відгукуються, вони працюють в колективі і вони розуміють один одного і завжди готові відгукнутися і допомогти, кому потрібно. Благодійну справу підтримали і найменші мешканці нашого міста – вихованці дошкільного навчального закладу «Квітка Карпат». У своєму садочку вони організували власну виставу для підтримки Олега і виручили кошти на суму 2700 гривень. А загалом під час проведення різдвяної казки вдалося зібрати 12 тисяч гривень. Родина Олега щиро вдячна кожному, хто у різний спосіб долучився до акції. А хто ще хоче допомогти, може зробити це просто зараз. Головне – встигнути врятувати молоде життя.